Знаєте, кожному, кожній людині, яка приходить в цей світ, і всім нам, які вже прийшли в цей світ, дарується Богом один такий дуже важливий ресурс. Взагалі все, що ми маємо, воно даровано нам Богом. Та цей ресурс, він якби в кожного, він, по-перше, є в кожного, по-друге, він кожному має різний об'єм. Це я хочу сказати про час. Тобто кожному Бог, коли дає життя, коли народжується людина, Бог вже знає, який час виділений для цієї людини. І комусь він дається більший, комусь менший. І знаєте, на важливість правильно використовувати цей ресурс в Біблії є досить багато місць священного писання. Я зачитаю одне з них. Це звернув увагу апостол Павло до Єфесян в 5 розділі, 15-16 віршик написано. І так, смотрите, поступайте осторожно, никак не разумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. И вот апостол Павло сказав таку думку, що жити вам потрібно з деякою обережністю. І потім він відкрив, що саме небезпека коїться в тому, як саме ми використовуємо свій час. Знаєте, я колись пам'ятаю, можливо, ви теж стикалися з такими невеличкими брошурками, які випускалися, можливо, років 20 назад, чи, можливо, 15. В християнському середовищі вони були популярні тут у нас на Україні. Такі невеличкі брошурки, і там було написано «Такой була ваша жизнь». Це брошурки, які роздавали, які були створені для того, щоб ним, за допомогою них можна було роздавати невіруючим своїм друзям, рідним. І там, в цій невеличкій брошурці, вона була, можливо, десь 15 сторіночок, така невеличка, взагалі дуже маленька. І там, чим вона мені подобалася, я ще тоді дитиною був, що вона була зроблена в вигляді коміксу. Тобто там були картинки, там були такі, ніби репліки головних героїв. І ось так на першій сторінці цієї брошурки була намальована ніби дитина, народжується, вона приходить в світ, і всі батьки і оточуючий світ, він дивиться на цю дитину і каже, о, така гарна дитина прийшла в світ, в тебе ще попереду все життя. І знаєте, такий стереотип відразу, що в тебе ще 70 років. Ну і ми, в принципі, знаємо, що по Біблії, да, там є місце, що тепер ваших днів буде 70, при більшій крепості 80. Тобто приблизно це правда. Приблизно це правда, що у кожного є приблизно 70 років. І ось потім далі, там, якщо листати, там така красочна вона, намальована наступна картинка, що він йде в школу, йому 7 років, і йому кажуть, о, в тебе ще 63 роки, в тебе все буде попереду. Потім він там 20 років в інститут, одружується. І так з кожним часом воно все віднімається, віднімається там. І потім одна з останніх сторіночок, йому, там було такий приклад, що йому 56 років, і він помирає. І знаєте, він потім попадає в ад, ця людина, і потім розмова з дияволом, і він запитує в диявола, а чому ж? Так всі ж казали 70. А він каже, а ми обманювали. Ну, я обманював тебе. Тобто, знаєте, ось ця така думка в тому, що ми дуже безпечно ставимося до того, скільки нам ще залишилося. І чим молодша людина, тим більше вона безпечніше відноситься до того, скільки їй залишиться. Здається, ось мені зараз приблизно там 30, мені здається, це ще так далеко. Чому думати про те, що буде колись там, через 40-30 років? І лише от старші люди, вони вже трошки більш глибше розуміють цю проблему, цього питання, вони вже краще розуміють, що насправді це не так вже й далеко, це мене дуже швидко. І потрібно розуміти, що ось в цьому якраз є лукавство ось цього часу. Що воно, лукавство в тому, що час ніби нас обманює. Ми думаємо, що в нас, що ми собі розплануємо, у нас все попереду, а час може раз і закінчитися. І якраз справа в тому, що ми не знаємо, скільки кому, кому визначено, скільки в кого цього часу залишилося. Цікаву думку
сказав один брат якось на проповіді, я так запам'ятав. Дуже цікава думка. Я думаю, пам'ятаєте ви, ми всі знайомі з таким висловом, що час – це гроші, время – деньги. Дуже відомий вислів, і багато хто його якби розуміє буквально, і дійсно воно є так. Ми всі продаємо свій час за гроші. Коли ходимо на роботу, декого взагалі навіть погодинна оплата, декого там за місяць, але все одно це ти продаєш свій час. Людина продає свій час. Але знаєте, в чому штука, що цей вислів неправдивий тільки тому, що час можна продати, але його не можна купити. Ми не можемо купити ані хвилини до свого життя. Стільки, скільки є в нас, скільки нам відмірено ще з самого початку, ще з нашого народження, стільки воно й буде. Ми не можемо якимись своїми грошима або якимись своїми статками ще чимось продовжити собі життя. І тому, знаєте, потрібно... це неправда. Це неправда, ось цей вислів. І в цьому є ось ця омана, що час він нас обманює. Знаєте, зараз, я ще пам'ятаю теж, коли ще дитиною був, то в нас от серед молоді теж була така фраза, яка ходила ось між нами. Вона з'явилась, я не знаю, можливо, вона давно з'явилась. Час, вона звучить так, убіть время. Тобто, коли молоді люди, можливо, там щось чекають, наприклад, ти сидиш, чекаєш автобус, і в тебе є там декілька годин, ти знаєш, що він буде пізніше, і ти не знаєш, що тобі робити в цей час. І ось виникла така ця фраза «убіть время». Потрібно якось цей час вбити, щоб він кудись дівся. І знаєте, це така, мені здається, дуже легковажна і небезпечна штука, якщо ми так відносимося до свого часу, до того часу, який якби нам подарований, а ми до нього відносимося так, ніби його потрібно просто, щоб убити, просто, щоб він відійшов в минуле. Він ніби нам не такий вже й важливий. І це так здається, що він зараз не важливий, коли ми думаємо, що в нас попереду його дуже багато. Але от якщо запитати людей, наприклад, які хворі, які вже от торкаються, знаєте, ось цієї межі, для них кожна хвилина, вона дуже важлива. І вони от краще це розуміють. І якщо повернутися до ось цих слів, які апостол Павло помітив, він тут пише в 15 розділі, спочатку він каже, «І так смотрите, поступайте осторожно, не як нерозумне, но як мудрий». Пам'ятаєте притчу про 10 дів? І там саме такі ж самі використовувались слова 5 нерозумних і 5 розумних. І якщо ми згадаємо ось цю притчу, я її не буду зараз пересказувати, але приблизно так ми її розуміємо. Дивіться, 5 дів розумних, 5 нерозумних. Насправді, невже ось ці нерозумні діви як чимось відрізнялися від розумних? І ті були в білому одязі, правильно ж? І ті вони мали гарні бажання, вони йшли на це весілля, вони чекали. І ті вони мали цей чистий святковий одяг. Вони були чистими. Але одне, що їх відрізняло, це те, що нерозумні, вони неправильно розпорядилися своїм часом. І вони не встигли. Їм просто не вистачило цього часу. Потрібно було, якби вони правильніше розподілили свій час, знайшли час для того, щоб заправити це масло, купити його, то тоді б вони також були в числі тих розумних. Тому, знаєте, ось цей ресурс, він даний кожному з нас, і потрібно розуміти, для чого. Для чого. І, знаєте, тут вже таке можна підняти більш глибоке питання, взагалі дуже складне питання сутності буття, взагалі, в чому смисл нашого життя, навіщо кожному з нас Бог подарував із цих 60, комусь 50, навіщо нам подарований цей ресурс? І апостол Павло ось тут, в цьому вірші 17, він трошки перевідкривається. Я хотів би зачитати цей віршик, дивіться, написано, далі відразу він розкриває, 17 віршик. «І так не будьте нерозсудительні, но познавайте, що є воля Божа». Тобто, розумієте,
Він ніби підвів такий невеличкий підсумок. Далі він там ще розкриває вже більш такі приземлені аспекти життя. Але ось в цьому 17-му віршику, ну, я так розумію, чи дійсно відкрито, ну, що саме нам, для чого нам потрібно жити. Написано, що познавайте, що є воля Божа. І саме це буде нас характеризувати як розумних. Коли наші бажання, наші, знаєте, слова, мислення, воно буде направлено на те, щоб от пізнати, в чому є воля Божа для нашого життя, для мого особистого життя, для тієї місцевості, де я живу. От в цьому, і апостол Павло каже, це буде розумно. Це якщо ви будете так жити, це буде саме розумно. І знаєте, ще один такий вірш, який також тут в Єфесянам, мені здається, що воно навіть, коли апостол Павло писав ось це послання, він був в таких думках, що ось вони поєдналися. Це написано в другому розділі, здається, 2.10. Зараз. Да. Ось написано, ібо ми його творення, создані в Христі Ісусу на добрі діла, які Бог предназначив нам ісполняти. Тобто тут апостол Павло говорить про те, що от наш час, цей ресурс, який Бог нам дав, що, можливо, він якраз і створений для того, щоб ми создані на добрі діла, які Бог, він саме предназначив нас, що це наше предназначення, творити його волю, творити добрі справи, ну, на цій землі. І тому, ну, таке якби побажання для нас всіх, щоб ми поглянули, подивилися в себе, чи як ми використовуємо цей ресурс. Більшість часу, звичайно, ми проводимо на роботі, і цей час можна вважати корисним. Але бувають же такі дні, коли от буває, можливо, таке, приходить, зранку прокидаєшся, не треба нічого робити, і буває так, знаєте, там поїв, потім полежав трошки на дивані, потім сходив на вулицю, потім дивишся вже вечір, а дня якби і нема. Ну, цей день він просто випав. І, ну, такі бувають дні, вони просто відходять в минуле. І тому якби хотів би, щоб ми звертали на це увагу, що, ну, це дорогий ресурс дуже. І чим старше ми стаємо, тим ми більше це розуміємо, що це дуже дорогий ресурс. Тому давайте будемо його використовувати так, щоб це було приємно Богу. Амінь.